особисто наша бригада працює по Запоріжському району. Це три громади – Широківська, Білінківська і Долинська. Ще бригада інша працює також по району. Вони працюють лівобережна сторона – це Вільнянська, Кушугумська, Павлівська громада. І також ще дві бригади працюють по місту Запоріжжя. Це все працює безоплатно. В місті та в районі є мережа, яка приймає жінок, постраждалих від насильства. Ще великий такий пласт роботи – це люди похилого віку. Як ви бачите, є пандус, є інвалідний візок. Ми перевозимо людей, яким потрібно добратися до лікарні постраждалих. Також є автокрісло для дітей, тому ми оснащені повністю. Коли я поїхала в командировку на 5 днів, в мене діти залишилися з чоловіком. І коли я повернулася, то дізналася, що чоловік під станом алкогольного сп'яніння побив мого старшого сина. При цьому він погрожував обом дітям, щоб вони не розповідали мені про цей інцидент. Спустя деякий час я повернулася у село, знайшла житло поблизу роботи і зараз намагаємося жити, щоб це все не згадувати.